Тікали за кордон. Прикордонники за вихідні виявили 13 чоловіків, які намагалися виїхати з України. Троє молодиків з Івано-Франківської області під час перевірки правоохоронцями не змогли пояснити, чому приїхали до прикордонного району. Згодом таки зізналися, хотіли незаконно перетнути рубіж. Також у різних районах Буковини наряди Чернівецького прикордонного загону затримали 6 автівок, в яких було 10 чоловіків, які планували незаконно пробратись до Румунії та Молдови. На ухилянтів складено протоколи для притягнення до відповідальності. Відомості про них передали до територіального центру комплектації.